воскресшими із мертвих. Слава Богу, брати і сестри! І коли пророки приходили, одні слухали, що другі казали, Христос каже, ви повбивали посланців до вас. Інші взяли, повбивали. Прийшов Христос до своїх, що зробили свої? Не прийняли, розіп'яли. А чи можна щось зробити в цей період Духа Святого? Можна, брати і сестри. Духа Святого неможливо вбити, неможливо розіп'ясти, але можливо засмутити. І Слово Боже каже, не засмучуйте. Це буде Єфесян, 4 розділ, 30 вірш по 32. Єфесян 4:30. І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. Усяке подратування, і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом з усякою злобою. Оце, що може засмутити Духа Святого. Він не буде кричати, він не буде бити, він не буде гримати дверима, він не буде злитися, а він буде засмучений через те, що в нас що-то знайшлося те, що йому не подобається. Те, що його оскорбляє, те, що його засмучує. Він же в нашому серці, він же в нашому храмі, а він хоче, щоб цей храм був чистий. Брати і сестри. І сьогодні ми знаємо, що кров Христа очищає від всякого гріха і завжди є відновлення в нашому житті, поки ми живі. 32-й вірш каже, а ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. По-моєму, Бондаренко покійний сказав, якщо ти маєш щось добре сказати, скажи. А якщо щось недобре, ліпше його не говори. Браті і сестри, давайте будемо мати такі відносини між собою. Ласкаві, милостиві, прощаючи. Чому? Тому що ми всі недосконалі. І нам потрібно прощати один одного. Хоча ми пізнали Господа, навчилися від Нього, як учні вчилися. Серце наше перемінилося, Дух Святий поселився в нашому серці. Але Слово Боже каже, що є така можливість, є така, що можна засмутити Духа Святого. Навіть віруючим, навіть тим, які обмила кров Христа. Ми ще живемо в цьому тілі, брати і сестри. В цьому тілі, яке не хоче на небо. Воно з землі взято і в землю повернеться, і воно завжди противиться Духу. А Дух противиться тілу. Давайте ми будемо сильні Духом, щоб противитися нашому тілу і давати йому те, що тільки йому необхідне. Поможе нам хай Господь. Давайте будемо молитися, славити Господа. Амінь. Алілуя. Алілуя. Хвала Ісусу. Хвала Отцю і Сину і Духу Святому. Ми переповнені вдячністю Тобі, Отець Небесний, за Твою превелику любов до нас, грішних, пропавших. Ти знайшов, Ти покликав, Ти очистив, Ти обмив, Ти обновив, замінив серце наше, Господи, дав плотське, Господи, Дух наш, Боже, оживив, поселився в нашому серці Духом Святим. Так багато Ти для нас зробив, Господи, що ми коли були винні, а Ти нам простив нашу вину. Ми були, Господи, винуваті, а Ти оправдав нас, Господь дорогий, через заслуги Сина Твого Ісуса Христа. Алілуя! І Ти поселився в наші серця Духом Святим. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти так близько до нас приближився, що ми стали одним духом з Тобою, що ми стали Твоїми синами і дочками, Господи, за якими Ти прийдеш, яким Ти приготував місце рядом з собою, Господь дорогий.
хто б міг про таке мріяти, а ти зробив більше, ніж ми думали і мріяли. Слава тобі, Ісус! Слава тобі, Ісус! Слава тобі, Ісус! Алілуя! За Слово, за Дух Святий! Слава тобі за церкву, за смерть Твою, воскресіння Твоє! Господи, слава тобі за день П'ятидесятниці, за те, що ти приготовляєш людей, щоб ми могли нести Євангелію, Господи, що ти приготовляєш, ти приготував Христа, ти хрестив його Духом Святим, коли він виходив з Йордану, і він почав проповідувати. Апостоли чекали Дня П'ятдесятниці, ти послав Духа Святого, вони почали звіщати Євангелію. Поможи і нам, Господи, церкві Твоїй проповідувати Євангелію, силі Духа Святого, Господи, пошли для нашої церкви дари Духа Святого, щоб вони діяли більше і більше, Господь дорогий, щоб наша церква впливала на інші церкви добре, щоб наша церква впливала на цей світ, Господь дорогий, щоб люди каялися, щоб хворі вздоровлялися, щоб мертві воскресали з мертвих. Господи, Твоя сила не зменшилася, і ми віримо, що Ти хочеш це робити. Господи, простягуй Твою руку, Дух Святий, поможи нам вірити і дій через нас, через церкву нашу, тільки поможи нам не засмучувати Тебе. Прости, де ми подратувалися, де ми нагнівалися, де ми вийшли з себе, Господи. Прости нам, де ми засмутили Духа Святого. І поможи нам ніколи не засмучувати Святого Духа, щоб йому було приємно серед нас і в нас, Господи, щоб ми один до одного були милостиві, щоб ми любили один одного, прощали один одного, були ласкавими один до одного, Господи. Зроби нас такими, Господь, і не тільки один до одного, а до всіх людей, Господи, щоб ми були подібні до Тебе, Христос. Преображай нас, Дух Святий, в образ Ісуса Христа, щоб справді ми не тільки називалися, а були дітьми Твоїми, синами і дочками, за якими Ти прийдеш скоро, затрубить труба, і ми перемінимось, Господи, і мертві воскреснуть, і ми будемо підхоплені на зустріч і підемо додому, звідки ми прийшли, до Отця Небесного. Благослови кожного, Господи, щоб хто тут є в нашому зібранні, щоб всі були спасеними, Господь дорогий, щоб всі були готовими, Христос, щоб всі були Твоїми дітьми. І це ми просимо во ім'я Ісуса. Надіємося на Тебе. Вся слава Тобі хай буде, Отець, Син і Дух Святий, повіки. Амінь. Отче наш, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава по віки. Амінь. Наше служіння закінчується, браття, сестри. Я думаю, що хвала Богу, брати і сестри. Я маю такі оголошення. Наш брат, один із місіонерів, Іван Іванцюк, він буде їхати в Україну. І брати рішили, я думаю, що церква підтримає нас, щоб зробити збірку на цю місіонерську поїздку. Він буде 1,5 місяця в Україні, буде проводити служіння, євангелізації. І я би хотів, щоб ми благословили його фінансово. І сьогодні так само ми помолимося за наших місіонерів, які будуть їхати в Вікторія, Мексико. То буде джун 14 до 23. Буде Антон Вернер, Дженні Мікітюк, Саліна Мікітюк, Андрій Радіон. Вони будуть їхати, вони сьогодні мають щось продавати для нас, щось приготували. Да, і через то буде все те, що ми придбаємо, допоможемо їм на ту поїздку. Ми не будемо робити спеціальної жертви,
Але те, що вони роблять, давайте ми так само підтримаємо їх, благословимо. І як в цей день написано, що як П'ятидесятниця, так само то є день урожаю. І я вірю, брати і сестри, що одного дня прийде день, коли ми будемо мати урожай, великий урожай, бо наші місіонери в багатьох країнах світу, і ми разом, то не тільки вони, чи ми, чи я, хтось іде і то робить. Ми робимо як церква Господа Ісуса Христа, виконуємо велике доручення нашого Господа Ісуса Христа. І як ми домовлялися, кожної останньої неділі місяця в нас буде місіонерське, вечірнє таке служіння, де ми запрошуємо невіруючих, де ми молимося. І хай то буде в кожному серці, брати і сестри, ми молимося, щоб церква наша поповнювалася, щоб в нашій церкві люди спасалися, приймали Господа Ісуса Христа, щоб Дух Святий діяв. Давайте будемо продовжувати, запам'ятайте, остання неділя, вечірнє зібрання, в нас місіонерське зібрання. Ми запрошуємо людей, ми молимося про те зібрання, ми приходимо самі, ми пильнуємо, щоб люди приходили, ми запрошуємо невіруючих, ми благословляємо людей, приводимо на те зібрання, ми проповідуємо їм, працюємо над ними, щоб церква Божа поповнялася. Амінь. Домовилися? Давайте зараз, хто місіонери їде, хто є, прийдіть, ми зробимо спеціальну молитву за вас. Брати і сестри, проповідь Євангелія, вона потребує сили, мудрості, потребує впевненості в тому, підтримки, що церква молиться, благословляє. Через це ми маємо можливість сьогодні благословити, протягнути руки. То не просто члени церкви, то є чиїсь діти, то є наша молодь, то є наші брати, сестри. І є різні моменти на місійних полях, де є люди хворі, де люди зайняті демонами, де всякий різний вплив може на них. Через те вони потребують підтримки сьогодні, захисту Божого, сили Святого Духа, щоб вони були сповнені Духом Святим, щоб вони могли в ім'я Ісуса, як Біблія каже, що хто вірує у хреститься, спасенний буде. Увірувавших будуть супроводжувати ознаки. Іменем Господа Ісуса будуть виганяти демонів, будуть молитися за хворих, будуть здорові іменем Господа Ісуса Христа. І так само в ці молитви ми підтримуємо Івана Іванцюка, благословим, щоб наша церква могла виконати Боже Слово в ім'я Ісуса. Давайте ми, вставши, спеціально помолимося за наших місіонерів. Амін. Господи, хвала Тобі, Боже, за це бажання. Бажання, яке проникне до серця, Господи, наших братів, сестер, проповідувати Твоє Слово, звіщати Євангелію. Господи, хай сила Святого Духа огорне їх, Господи, для того, щоб сміливо звіщати проповідь Євангелія. І якщо потрібно нам віддавати життя своє, посвячувати, Господи, не тільки свої фінанси, не тільки свій час, но віддавати життя ради спасіння, Господи, і як Ти віддав життя, щоб спасти нас, обмити, освятити і очистити. Слава Тобі, Господи, за те, що Ти побуджуєш наші серця служити Тобі. Благослови Андрія, благослови Антона, благослови Саліну, благослови Джені, благослови, Господи, їх проповідувати Євангеліє в цій країні, в тому місці, де вони їдуть, Вікторія. Господи, хай Твоя благодать супроводжує їх. Благослови Івана Іванцюка в Україні. В ім'я Господа Ісуса ми просимо і молимо Тебе. Благослови нашу церкву, кожного з нас, кожного члена церкви бути місіонером, бути проповідником. Бо Ти, Господи, сказав, коли зійде на вас Дух Святий, ви будете моїми свідками. Господи, благослови кожного із нас, хто прийняв Святий Дух, бути свідками Твоїми, Твоєї смерті, Твого воскресіння і знов другого Твого приходу, що Ти прийдеш за своєю церквою. В ім'я Господа Ісуса Христа ми молимося і благословляємо Твій народ, Твою церкву для слави Твоєї, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. І під час співу ми зберемо цю жертву на служіння нашого брата Івана Іванцюка в Україні, в різних містах, селах. Будуть проходити тижневі євангелізації, так що хай Господь благословить кожного із нас. Амінь.
номер 558. О, любов, про тебе я співаю, сповіщаю всім святую вість, що Ісус Спаситель зійшов з неба, мир і щастя грішникам приніс, Його любов велика є, Його любов чудова є. Він полюбив мене, на хрест віддав себе, Його любов чудова є. О, любов, виявлена в Ісусі, ще як тут Він в грішнім світі жив. Він безгрішний наш Ісус Спаситель, на хресті спасіння нам звершив. О, любов велика є, Його любов чудова є. Він полюбив мене, на хрест віддав себе, Його любов чудова є. Хто має привіти до нашої церкви, можете їх передати, брати і сестри. Привіт сердечний від церкви Світанкова Зоря місто Рівне, Україна. Приймаємо. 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 Слава Богу, приймаємо. Також ми отримали привітання із святом Дня П'ятидесятниці від нашого Слов'янського дистрікту Асамблеї Божої, а також з України ми отримали привітання від Івано-Франківського об'єднання церков християн віри Іванської. Також ми отримали від нашого об'єднання Східного побережжя, від братів-служителів комітету. І деякі персональні ще були дзвінки, вітали нас. А всі ці вітання, які ми сьогодні почули, які вітають нас, передають привіти з інших церков. Ми за всі ці привіти щиро дякуємо. Від нашої церкви, брати і сестри, хто буде навідувати інші церкви, чи гості, які будуть повертатися свої, від нашої церкви, всім, хто любить Господа, передавайте щире християнське вітання. Прошу. Добре, друзі, будь ласка, присядьте, я зроблю оголошення. Ми будемо мати ще одну молитву за нужди, які є. І брат Петро Трохименко закінчить молитвою. Але я просто хочу, будьте уважні. Ми цей тиждень маємо особливий, тому що на наступну неділю ми святкуємо 60-річчя утворення Слов'янської церкви повної Євангелії. Готується програма, буде відбуватися зранку святкове богослужіння. Після святкового богослужіння ми будемо мати святкування в павільйоні. Будемо мати спільність, і там буде продовжуватися святкування. Будуть ділитися, будуть мати програми, і діти, і молодь, і гості, яких ми запрошуємо. Ось тому, будь ласка, будемо продовжувати молитися, і будьте, бо тому що всі задіяні є у підготовці. Ми будемо мати у вівторок уже останнє засідання нашого організаційного комітету. Будь ласка, всі, хто задіяний, повинні прийти у вівторок ввечері на 8 годину. Молитовне служіння у нас буде 1 годину, з 7 до 8. З 8 години будемо мати, будь ласка, без запізнень всі прийдіть, щоб ми могли попрацювати, вже фінальні виробити програму і все, що потрібно, щоб підготовити на святкування.
Святкування наше буде починатися вже з п'ятниці, тому що в п'ятницю ввечері, о 8 годині, буде відбуватися міжцерковне молодіжне богослужіння, на якому буде служити для нас директор етнічних відносин Асамблеї Божої Скат Темпл. Ми його запросили спеціально, щоб він послужив ці 3 дні. Це буде молодіжне служіння, так що, будь ласка, заохочуйте молодь, можете дати інформацію для інших. Я думаю, молодіжні лідери, вони цим займаються. Це буде таке міжцерковне молодіжне богослужіння з участю Ската Темпл, який буде мати свідоцтво, проповідь. Він дуже є цікавий співбесідник, проповідник і як служитель. У суботу, о 12 годині, тобто в полудень, ми будемо мати семінар із участю Ската Темпл. Ось тому теж запрошуємо всіх і служителів, братів, сестер, щоб ви прийшли на цей семінар. На цьому семінарі теж буде ділитися Марсі Лоботська. Вона теж поділиться з деякою інформацією, тому що вони були один період часу, служили в цій церкві, він служив як пастор церкви, і вони навіть утворили тут одну церкву, яка й до сьогодні функціонує. Вона поділиться деяким досвідом теж на цьому семінарі. Вона буде також і на нашому святкуванні ось у неділю. Так що в суботу ми маємо з 12 до 2 години оцей семінар. Тому, будь ласка, приходьте всі, він буде дуже цікавий, тому що буде ділитися Скат Темпл історією, як прийшло пробудження в слав'янському народі. Ось, і буде розказувати багато речей, як пережив і Воронаєв, не тільки народження згори, а хрещення Духом Святим, і як Бог його підняв для того, щоб проповідувати Євангелію слав'янському народі. В неділю, о 10 годині, як я сказав, буде проходити саме святкування. Ми будемо мати, я об'являю наперед для Ради Трастій, Церковної Ради, тому що є питання, це буде 13 червня. 13 червня, це теж буде у вівторок, 8:15, Церковна Рада і Рада Трастій. 8:15 буде засідання спільне Церковної Ради і Ради Трастій по питаннях господарських. Членське зібрання ми будемо мати 18 червня на вечірньому служінні. Це наступна неділя після святкування, тому що деякі є вже, які потрібно прийняти в члени церкви, є питання, які нам потрібно. Це наше квартальне членське служіння. Вже сьогодні брат Саша Трачук нагадав про євангелізаційне служіння, яке ми будемо мати 25 червня на вечірньому служінні, так як ми мали минулого місяця, 28 травня. Будь ласка, працюйте з людьми, запрошуйте на цей день. Я думаю, що знову буде зроблене запрошення, яке ви повинні роздавати, запрошувати в нашу церкву. Ось, і ті люди, які були, і ті, які не прийшли по якихось причинах, бо запрошено було багато, скажіть, ви пропустили важливе служіння, але Бог дає вам ще один шанс прийти на це служіння. Ось, тому що наша ціль – досягати людей для спасіння. Ось, тому візьміть це під увагу і продовжуємо працювати, тому що наша ціль, щоб навіть утворювати такі домашні групи, на яких ми могли би запрошувати інших людей, щоб їм проповідувати дорогу до спасіння, приводити їх до Христа. Тому кожен член церкви повинен працювати у цьому напрямку. Ми просто вас заохочуємо, ми про це молимося. Це ми взяли зараз такий проект, тому будемо готувати і лідерів таких домашніх євангелізаційних груп, на яких будуть ці лідери, це буде і в українській, і в англійській мові, ми про це молимося. Одним словом, ми хочемо досягати людей для спасіння, для Христа, щоб вони навернулися, бо ми знаємо, що це є воля Божа,
що всі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Сестра Таня також дає інформацію нагадує для сестер, що сьогодні після вечірнього зібрання ми будемо мати бейбі-шаур для наших сестричок з церкви. То для нагадування для сестер. І також вона написала записку, щоби помолитися за їхню дорогу на Україну, тому що вони будуть їхати в середу. Це Таня, Давид, Джесіка, Савчук. Вони будуть їхати на Україну, щоб Бог благословив їхню дорогу, помолитися за Джесіку, яка захворіла і залишилася вдома, щоб Бог її здоровив. Ось, я думаю, що ще одна інформація. Петро Васильович нагадує, минулої неділі він об'являв, що є бажаючі, які хочуть їхати в Ізраїль. Це в другій половині жовтня. Якщо є такі бажаючі, то, будь ласка, підійдіть до Андрощука Петра Васильовича, який зробить запис. Як буде достатньо людей, то буде організована ця група і зможете поїхати до Ізраїлю. Ось це основні такі обяви, які є. Сьогодні вечірнє служіння буде з участю молоді, тому будемо молитися за Боже благословіння, будемо молитися за ці нужди, які є у цій книзі. На наступну неділю сестра Лена наголошує, так як ми робимо на День подяки, як ми робимо на пікнік, що всі члени церкви принесли солодке і пиття, чи якісь фрукти, розумієте, щоб могли принести, бо тому що це знову буде святкування і щоб було достатньо. То пам'ятайте, що на наступну неділю потрібно принести пиття, солодке і фрукти. Добре. У кого ще якісь, може, просьби чи подяки, ви хотіли би помолитися? Будь ласка. Бажання мого серця, стан моєї душі, подякувати Богу, віці, що Він дарує нам святкувати за Його досконалу любов до нас. Амен. Слава Богу, слава Богу. Так, тому що це Божа любов, вона є досконала, як досконалий Бог. Ми будемо продовжувати молитися за нашу країну. Будемо молитися за президента, якого обрали в цій країні. Будемо продовжувати молитися, щоб Бог його захистив і щоб Бог направляв і керував його. І за всі відки влади будемо молитися, тому що велике розділення зараз є в країні, велике протистояння. Знаєте, і просто, щоб Бог зберіг, тому що президент, якого в серці є, щоб працювати для народу, щоб воно повернути церкву в країну до принципів біблійної моралі, тому що вона може стати знову великою Америка, коли вони вернуться лицем до Бога. Тому що в останні роки витісняли Бога із життя людей, із життя країни і не ініціювали для того, щоб люди зверталися до Бога. Зараз картина помінялася, але велике противлення. Тому будемо продовжувати молитися, щоб Бог благословив цього президента, якого він поставив, ми віримо. Просто моліться у своїх індивідуальних молитвах, домашніх молитвах, і в церкві ми постійно про це молимося. Добре, ми будемо зараз молитися, і брат Петро Трохименко закінчить цю молитву. І також хочу, от є список кого день народження. Гера Річард, Калинюк Іван, Філюк Наталя, Мельничук Мар'яна і Лозицький Павло. Будь ласка, як є ті, кого ми назвали, підніміться. Ми вас поздоровляємо із днем народження і благословляємо вас із дому Божого. Хай Господь вас благословить. Молимося, браття, сестри. Славимо Тебе. Величаємо Тебе. Наш дорогий Господь, ми стоячи перед Твоїм лицем, Господи, ми хочемо щиро подякувати Тобі за цей день, який Ти подарував для нас, Господи, за це зібрання, на якому ми так хрясно відчували Твою присутність, Твої благословіння, на якому ми могли згадувати прихід Духа Святого на цю землю, на це благословіння, яке ми можемо переживати, яке ми можемо
практикувати у своєму житті єднання з Тобою, Господи, за дар Духа Святого, Господи, який Ти подарував для нас, людей. І ми можемо жити в Тобі, Господи, насолоджуватися єднанням з Тобою і славити Твоє святе ім'я. Господи, ми дякуємо Тобі за все, що Ти даруєш для нас, за все те, що Ти посилаєш у наше життя, за те, що Ти ведеш нас, Боже, за те, що Ти допомагаєш нам перемагати, живучи на цій землі, Боже, силою Твоєю. Господи, ми дякуємо Тобі за це. І на закінчення цього зібрання ми хочемо принести перед Твоє лице всі ці нужди Твого народу, які звучали на цьому місці, Господи. Сестра Таня, вона просить, Господи, Боже, за свою поїздку, за те, що вона буде направлятися на Україну, для того, щоб відвідати своїх рідних, Отець. Ми просимо, благослови її в цій дорозі разом з дітьми, Господи, допоможи їй благополучно добратися до місця призначення, там провести добрий час і разом благополучно повернутися. Вона залишила свою дочку Джесіку вдома, яка захворіла, Господи, і ми просимо її, ісцели її, Господи, там, де вона знаходиться. Боже, нехай Твоя благодать, вона торкнеться її тіла, Боже, і щоб вона могла бути здоровою і радуватися, і славити Тебе, переживаючи Твої благословіння і переживаючи Твою силу, Отець. Ми просимо за ці нужди, які записані у цій книзі, за біль Твого народу, Боже, за переживання Твоїх дітей. Їх неможливо перелічити нам, Господь, але ми знаємо, що Ти є Бог, який знаєш кожну потребу, кожну нужду, за кожну нужду, яка молиться, за ту, яка записана на цій книзі, Господи, ми просимо Тебе, пішли свою допомогу. Пішли, Господи, допомогу там, де нуждаються в спасінні. Пішли свою допомогу там, де нуждаються в ісціленні, там, де нуждаються в вирішенні сімейних проблем, там, де нуждаються, Господи, у будь-яких проблемах, Господи, у будь-яких потребах, де Твої діти взивають до Тебе. Отець, я прошу Тебе в ім'я Ісуса, пішли свою допомогу, пішли своє благословіння для слави Твоєї, Отець. Ми просимо за тих, кого є день народження, а в кого є сьогодні, в кого буде на протязі цього тижня. Отець, дорогий, ми просимо, благослови наших братів, наших сестер, Господи, щоб вони могли служити Тобі, щоб вони могли ходити під Твоєю охороною, під Твоїм благословінням, Господи, жити переможним життям і бути плодовитими для Тебе, для Твоєї церкви, Господи, бути благословінням в сім'ях, Господи, і в всіх справах, які вони будуть виконувати на цій землі. Ми просимо це в ім'я Ісуса, Отець. І так само, Боже, ми просимо за країну, в якій ми проживаємо. Ти знаєш всю цю ситуацію, політичну ситуацію. Можливо, ми всього цього не знаємо, Господи, але ми молимося на основі Твого Слова, яке навчає нас, щоб ми молилися за всіх тих, хто є при владі, Отець. І ми просимо Тебе за всіх, хто є при владі, Боже мій. Ми просимо, Господи, хай Твій страх буде в цих людях, Боже. Хай Твоє благословіння, воно почиває на цих людях. І хай Твоя мудрість, вона буде від Тебе на цих людях, Боже мій. Щоб ця країна, в якій ми проживаємо зараз, Господи, щоб вона мала правильний напрямок, щоб ця країна була направлена для того, щоб зближатися до Тебе, для того, щоб, Господи, Боже, Твій страх міг перебувати на всіх людях, щоб не було місця прояву гріху, щоб не було місця прояву всяким беззаконням, всяким тим, що ображає Тебе, всьому тому, Господи, що не дає Тобі проявлятися на цій землі. Отець мій дорогий, я прошу Тебе, нехай Твоє благословіння, воно почиває на цій країні, на керівництві цієї країни, на всіх людях, Господи, які живуть в цій країні, Боже мій, щоб ще більше і більше людей, вони пізнавали Тебе, наверталися до Тебе і приносили користь для Тебе. В ім'я Ісуса ми просимо це. Будь благословен і будь прославлений наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа нехай прибуде з нами вічно. Амінь. Вітайте один одного, браття, сестри.